Друзья, сегодня у нас чистим курятник. Сразу сюда его. Хотя, конечно, лучше было, чтобы оно в куче было. Перегнило, перегорело и было как масло. Вот самосвал едет. Знаю. Петрина, заскучал за гноем, а? Это як удома, блядь, ось я ще додому вспомнив. Як удома, елки-палки. Ностальгия, бачиш, ти сьогодні будеш спати хорошо. Прицепа, о, Та це легенький гной. легенький, ну. А там, де корова втоптала, отой рвать, да? Що вілочники ламаються, мен. Цього кілька петельні крепкі є. Нормально? Ти чого? Зуби крепкі, ну. Америка! Крепкі вилки, ну. Тут я казав йому, що сталь крепка винесла. Желізо крепко все. Гості можна робити, да? О, А те. Риби немерено, да? А гості є. Це в магазинах є. Ну, вона продається, звісно. А я колись сам робив. а що ж там, ну? Що там, багато щей? Вітачки. Там, так. Там казав, що я не подав. Ну, І не будемо. ну, це не треба. Там нічого, там нормально. Павлінки, Якби я царська птиця. розповнув би, Ну, так вілочник це ж спеціальний, мабуть. І то він уже лопнув, я бачу, да? то він такий був, що ти дивишся? Ти поламав, Петро? І в мене здоров'я стільки нема, щоб поламати. Ну все, ще оцей островок. І тут, мабуть, пару тачок, да? Тачки 3. Дві? Ти щось забивав сюди, ну? Ні, я їх теж взагалі не трогав. А бачиш, Що, клюють? Клюють? Це вже я вчора скупив вже цих ракушок. Що, вчора сіно? Вже бачиш, скільки впливали. Ну, все спеціальне, еко. угу. А то глина, правильно. Тільки сість вести, що воно? Це Ну, щоб полезно і курам, ну, щоб неслися. Щось є таке. оце то Крейда може. ракушки побиті. А, ну, ракушки теж полезно. Бачите? І кажуть, що а то вони Кури несуть. і кури несуться, і яйця дуже що-то стали дуже шкарлупки тоненькі. Дуже-дуже. Поки пособираєш, вже є просто. Маленький несуть, а я мой чубарик. Ну, Але два петькенські чорні, бачиш, одинакові. Так, он дьото теж красавець там є, бач? Я того бачу, я всіх два чорних не бачив. І ходив тут. Не мой чубарчик. А де вроді? О. Тут є якийсь петух, він нарушає дисципліну. Надо Я сказати. казала, Сана, чи Наталка, твой чубарчик курочку. Опа, опа. Бий, миш. Я думаю, що побило, то миші, ну. А де вони були? Воруши. Прилякали. Щас там буде. Кубло, о. Бий! Тому. Кури зараз пособирають. Я думаю, що воно побило, але я не поняв. 5 котів. Хати сторожують. Да. А миші бігають, правда? Це треба. Кубло зробило. Та повною, ясно. А що казав, хтось писав в коментарях, а що котам жить? Мають своїх раби на двох ногах, які їм двері відкривають, купляють їжу.